Ось що роблять справжні танцюристи, якщо їх попросити станцювати кілька па для розкадровок. Вони не бояться забруднити одяг чи подарти руки. На звичайні бруківці виконують непрості трюки. Імпровізований виступ українсько-німецького проекту Music Factory. 11 німців і така ж кількість українців танцюють разом, розповідає Борис Шевченко, представник німецької сторони. Це танцювальне шоу в стилі хіп-хоп, в стилі брейкдансу, де кожен з учасників створив свою хореографію на музику, яку робили наші музиканти українці. І між цим всім є ще невелика драматургія, де ми в репі на українській мові розповідаємо нашу ситуацію. І все це за півгодини часу. Розпочнуть свій виступ на сцені Республіка хлопці і дівчата о 17:00 1 вересня. Це вже другий проект Music Factory. Минулого року учасниками були лише німецькі і українські співаки. Цього року ми пішли далі і ми запросили німецьких танцівників. Відповідно, ми зробили дуже драйвову програму, яка буде поєднувати українських музикантів і німецьких танцівників. Але також цього року ми вперше робимо програму з голландськими учасниками, і вона сфокусована на сінгерах-сонграйтерів з двох країн. І також ми будемо знімати документалку. Писати нові пісні і знімати кіно будуть під час тижневої мандрівки Європою, розповідає Пол Гізен, представник нідерландської сторони. Вони відвідають Львів, Вроцлав, Лейпциг, а потім вони прибудуть до Леовардена, який зараз культурна столиця Європи. Ми відділяємо деякий час, аби вони могли створити нові пісні. І врешті-решт ми підемо у студію звукозапису, щоб їх записати. Учасники мають цілковиту свободу волі щодо музики, яку творитимуть. Так, один із них, Дідерік Брансма, жартує, вже має для пісень кілька ідей, які з'явилися саме в Хмельницькому. Я дуже вражений автомобілем, Лада. Я не бачив жодного до цього часу. Можливо, ми напишемо пісню про Ладу. Я не певний, що зможу написати про це хардкорну пісню. Мабуть, я напишу реп-пісню з важкими гітарами. Можливо, їм прийдуть іще інші цікаві ідеї, адже подорож незвичним для них Хмельницьким тільки почалася. Наталка Бахамен, Сергій Криштопа, головні новини Хмельниччини.